У родині Галини Карапузь 10 діток від 2 до 7 років. Живуть вони у селі Дядьковичі. Пані Галина планує ще забрати в сім'ю сестричку своєї найстаршої вихованиці Маші – Надійку та братика наймолодшої Софійки – Олега. Труднощів не боїться, адже виховує 2 дітлахів із особливими потребами. Ними вона пишається чи не найбільше. Сліпенький Ларіончик. У мене вже другий рік. Два роки він у мене. Тому що його взяла, йому було рік, зараз йому вже 3, а що в мене 2 роки. От. Він сліпенький, він сидить. От. Валік у мене, в нього він даун. Він тепер, в нього свої, як вам сказати, досягнення є, я вже говорила. Він сам кушає, він вже починає сам ходити. Так що, ти є святий житті рада з ним. І ще одна особлива родина живе у Рівному. Яків та Орися Примаки виховують 15 дітей, 3 рідних та 12 прийомних. Попри складність такої долі, вони знайшли секрет відновлення покаліченої дитячої душі. Це залишені діти. Це діти зневірені, це діти травмовані, це діти морально зламані. Для того, щоб щось будувати, спочатку треба розчистити для того територію. Спочатку треба зцілити, спочатку треба пригорнути, полюбити, перенести всі їхні емоції, їхні проблеми взяти на себе. За словами начальника служби у справах дітей Андрія Міщені, на справжню власну сім'ю нині чекає ще 15 діток. Ситуацію не можна назвати ідеальною до тих пір, поки хоча б одна дитина-сирота буде виховуватися в державному закладі і не матиме опікуна. Тому це наше завдання максимум і, напевно, це недосяжне завдання. Окрім допомоги з всиновленням, діти потребують ще й допомоги у працевлаштуванні та вступі до навчальних закладів. Тому соціальні працівники звертаються за допомогою до підприємців міста, які можуть здійснити дитячі мрії. Людмила Савонькіна, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.